Це провадження було відкрито по факту на підставі оперативної інформації, яка була здобута працівниками поліції, і наразі воно перебуває на стадії розслідування, тому що призначена низка експертиз, які дозволять встановити, чи є там збитки, чи дійсно є привласнення, але результатів цих експертиз ще немає. Тому говорити про будь-яку суму якогось заподіяного збитку, чи навіть взагалі про те, чи є він, на даному етапі ми не можемо. Ми в інтернет-ресурсі спостерігали цю ситуацію. На сьогодні витримували час, щоб отримати сьогодні листи від Національної поліції, від обласної прокуратури, вони в мене є за наявності з собою, оригінали документів. Я спростовую цю ситуацію і говорю, що відповідно до мене ніяких кримінальних впроваджень немає і ухвал рішень суду щодо мене до притягнення до відповідальності немає. Справа відкрита за фактом. Такої людини в ній не фігурує, лише як посадова особа, яка очолює цю установу, але вона не перебуває в жодному статусі, там, чи свідок, чи підозрюваний, тому що справа відкрита по факту, і зараз ми чекаємо результатів експертиз, від яких буде залежати подальший хід розслідування.